Ну, сьогодні рівно півгри ми боролись, грали в рівну, ми навіть вели. Ми добре розбирали цю команду, ми знали, що очікувати від їх комбінацій, від захисту. І півгри це вдалося. А потім, мабуть, я не знаю, щось пішло не туди, і ми вже перестали так захищатись добре. Ми дуже багато пропустили з-під кошика, хоча не мали цього робити. Ми здваювались, але не встигали, треба було на секунду раніше. Я гадаю, якщо б ми не провели цю третю четверть, ми могли б виграти і грати далі на рівні. Звісно, ми зараз подивимося на свої помилки і ми вже будемо знати, що треба виправляти. До цього ми не знали, як ми противник будемо грати, що робити, а зараз ми є приклад, наша гра, і ми будемо робити висновки з неї. Хороша гра, я думаю, для болівальників вона була цікавою. Скажу так, десь нас хватило на першу половину. Якби так гра закінчилась після першої половини, то ми б виграли плюс 8. Все ж таки в будівельника більш ротація складу краща. І скажу так, що ті три американки, які грають за будівельник, вони зіграли ключову роль, тому що в нас нема можливості утримувати таких американок. Ну, відзначу також Анну Рульову, яка в минулий сезон виступала в нас. Для неї це рідний зал, тому десь от той проміжок часу на початку другої половини ми провалили третю четверть 17-33, і скажу так, що в четвертій четверті, по-моєму, за 6 хвилин ми набрали всього 2 очка. Ну, тому конкурувати з такою грою, з будівельником було важко. Ну, надіюся, що розберемо цю гру, і будівельник – хороша команда, яка претендує на медалі, і завтра будемо намагатися, ну, краще зіграти в захисті.